Обіцяють поліпшення ситуації на автошляхах і синоптики. На заході у центрі країни прогнозують сильні снігопади, хуртовини і перемети на дорогах, а також ожеледицю. У Карпатах небезпека сходження лавин. Крім того, гідрометцентрі нагадують про значне похолодання майже по всій Україні, крім Закарпаття. У найближчі дві доби вночі температура знизиться до 17 градусів морозу, а на сході та півночі стовпчики термометрів подекуди опустяться до позначки мінус 26.